Дональд Трамп обіцяє покласти край праву на громадянство за народженням, адже це, на його думку, провокує мігрантів нелегально проникати у Сполучені Штати, сподіваючись, що хоч їхні діти отримають цьомріяний американський паспорт. За словами Трампа, його команда вже працює над запровадженням цього обмеження. 14-та поправка до Конституції країни автоматично робить усіх малюків, народжених на території США, американськими підданими. Вона і породила так званий пологовий туризм, коли вагітні жінки спеціально їдуть народжувати до Сполучених Штатів, щоб їхні діти отримали тамтешні документи. Ми дуже прискіпливо розглядаємо питання громадянства за народженням, коли діти з'являються на світ на нашій землі. Тобто люди просто перетинають кордон, народжують маля і привіт. Дитина вже має американське громадянство. Це абсурдний закон, тому ми ретельно його переглянемо.